Польская телевізія представляє фільм з серії «Подорожжі Тюхті повної пригодов». Кульпани кохаю, подрузе, далеке і цілком не дуже, а жаби за добре пригоди віддадуть останні виходи. Dlatego в подорож вирушаємо і вас також забираємо. Яйолотом, кульполотом, жаболотом, снігхолотом. Увага, всі сідати! 3, 2, 1, старт! Строкатая зорка джунгляв. О, якая дивная будовля. Сядаем. А где мы? Не маю понятия. Ой, олечки. Ты поспеешь все убачить, тримай струно. Цікаво, какая это краина. Это, видать, краина до горы ногами. Смог! Ой-ой! Може, ми долетіли до іншої планети? Ой-ой, ой-ой, де ми знаходимося, Тюхча? Вітаю вас, Тюхча і Моніка, у Китаї. У Китаї, ми у Китаї. Я не ведав, що ти марила навідати Китай. Ты не разумеешь, панды, тут живут панды. Я ведаю, где живет панда. Осторожно, панду легко спужать. Есть, есть. Это панда? Дивно выглядит. Добрый день, вы не бачили тут панды? Мы шукаем ее уже тыдень, кажуть, я на 10 тут была. Панда? Панда? Панда, спокойно. Перестаньте, ей не день, а бачно. Это великий китайский мур. Он такой великий, что башен из космоса. Ничего себе, мурок. А мы не такое с хлопцами робили. Вон там, хоченько, есть, есть. Ось тут. Прошу пробачення, я науковец, я шукаю звіра під назвою «Панда Великая». Її довжиня недзе 1,5 метра. Дороженький мой, її усі шукають. Може, лепш я її не чапець? Яна хіба стомилася від популярності. Тяжкий льос зорки, я гэта ведаю. Я, здається, зачиняв двери. Ой-ой, до нас наведался такий смешный строкатый медведик. Такий смешный ватятый мисячек. Это и есть панда. Панда, якая пригожая. Я нас сховалася, бо люди не дают ей спокою. Може забрать тебе маленькое спокойнейшее место? Готово. Поехали. Ага.
Пакуль. Якая романтичная речь на память китайская траука. Траука? Я не ведал, что бамбук — это трава. Бачишь, як подороже развиваюсь.